4 місяці та 89 кримінальних правопорушень. Така статистика дитячої злочинності у Полтавській області. Найпоширенішими є крадіжки. Це взагалі-то більше підлітковий вік, тому що, по-перше, менші дітки, вони більше контрольовані батьками. Це вік такий самоствердження, можливо, бунтарства якогось, можливо, самовираження, коли, напевне, дитині, можливо, не вистачає самоствердження вдома чи серед друзів, вона десь шукає. По іншу сторону злочинності знаходяться нещасні випадки, що пов'язані з дітьми. І з початку року зафіксовано 2 падіння з будинків, 2 факти укусів собак та 6 отруєнь хімікатами, бензином, миючими засобами та фарбою для волосся. Період літнього відпочинку спрогнозувати дуже складно, як може повести себе дитина вдома. Безпека на побутовому ґрунті тут уже залежить в переважній більшості виключно від батьків. Потенційно небезпечними для дітей є москітні сітки, які мають мінімальну фіксацію, відкриті балкони, велотранспорт та водойми. Окрему увагу варто приділити правилам безпечної поведінки з собаками. Навіть найменші дітки можуть правильно поводити себе з собаками і навіть їм давати певні якісь команди. Місце стояти чи сидіти – це 3 основні команди, які мають зупинити вороже налаштовану собаку. Та іноді контакт людини з 4-лапим приносить перемогу. Наприклад, Данил разом з німецькою овчаркою здобув призове 3-е місце на всеукраїнських змаганнях юних кінологів.